Ольга Рижанкова – мешканка гуртожитку на вулиці Артема 1А, який знаходиться на балансі у комунальному підприємстві «Гуртожиток». Тут проводять рейд рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Жінка говорить, до будинку є лише один вхід. Це другий вихід був, так. Тут було два входи, тут і там. Вони заблокували, закрили, от все. Один вихід нам залишили, бігіть куди хочете. Хочете в вікна, пригайте. Нас ніхто не ставив перед... Как говорится, в известность. Перед фактом нас поставили, и все, будьте. Начальник Корабельного району відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Остафій говорить, в останню перевірку пожежної безпеки у цьому будинку проводили у грудні 2019 року. Сходова клітина – це евакуаційний шлях. Вона має бути вільна, по ній мають вільно проводити евакуацію мешканців. Тут передбачено будівлі декілька. Сходових клітин, вони всі мають бути звільнені від таких от перешкод. Тут має бути пожежний кран, рукав, і в разі виникнення пожежі жителі мають і повинні використовувати це для гасіння пожежі. Також тут в ці ящики встановлюються вогнегасники. Олександр Остафій також перевірив встановлення розеток і електроприладів на кухні. Говорить, тут порушені норми пожежної безпеки, що ускладнить евакуацію мешканців будинку. Буде пожежа і буде проблема з евакуацією звідси. Враховуючи, що немає автоматичної пожежної сигналізації, люди не будуть повідомлені, все буде в диму і люди не зможуть вийти безпечно з приміщення. Олександр Стафій каже, керівництво комунального підприємства «Гуртожиток» вручало приписи про усунення порушень з пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. На відповідальних посадових осіб за порушення правил пожежної безпеки було притягнуто до адміністративної відповідальності. Найбільш характерними порушення для всіх об'єктів є такі порушення, як відсутність систем автоматичного протипожежного захисту та оповіщення про пожежу, несправність систем внутрішнього протипожежного водопостачання. Заступниця директора комунального підприємства «Гуртожиток» Світлана Дорогомощенко говорить, усі приписи від Державної служби з надзвичайних ситуацій передали до Департаменту житлово-комунального господарства для подальшого фінансування. Заступник директора Департаменту житлово-комунального господарства Олександр Єпін говорить, бюджет міста на 2020 рік вже сформовано, але департамент знайде можливість ліквідувати порушення. Особливістю цих общежитій, які на обслуговуванні Особливістю цих гуртожитків, які на обслуговуванні КП «Гуртожиток», практично це житлові будинки. Вони вже не є класичними гуртожитками. Абсолютна більшість кімнат приватизовані. Зараз триває процес реорганізації, і ми пропонуємо в кінці кінців комунальне підприємство «Гуртожиток» ліквідувати, і триває робота з проведенням зборів власників кімнат і блоків стосовно вибору системи управління. Буде припис, якщо ви уважно там подивитесь пожежогасінням. Будемо встановлювати систему гідрантів. Олександр Єпін говорить, на балансі комунального підприємства знаходиться 51 гуртожиток. За інформацією речниці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляни Пацюк, у Миколаєві рятувальники з початку року перевірили 89 гуртожитків. Олександр Грейс, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.